вітання всім глядачам каналу М-Студіо. Це програма «Громадський контроль». Говоримо ми сьогодні більше про духовні речі. Гість програми сьогодні Микола Лучок, єпископ, помічник Мукачівської дієцезії Римсько-католицької церкви. Слава Ісусу Христу! Слава навіки! Отче єпископе, мізерікордія. Це слово в перекладі з латинської означає «милосердя». Що воно для вас означає? Ну, ще важливо сказати, чому ви це запитання задаєте, тому що воно в моєму гербі. Воно в вашому гербі, так. Да, єпископському, як знаєте, кожен єпископ перед свяченнями має таку можливість приготувати герб, який би символізував щось в його єпископському житті, тому що коли пропонують людині єпископство, це дуже велика кардинальна зміна в житті. І з цією зміною теж входить такий момент, що можна вибрати девіз. Наприклад, в священницькому моєму житті, бо я був свячений у 2003 році тут в Мукачеві, 24 червня, то я вибрав «І пізнаєте істину, і істина вас визволить». Це дуже мені таке в моєму житті важливе хасло було, тому що я відчував, що чим краще я пізнаю правду, тим більше я свободи досвідчую. Я дуже, ця свобода, вона десь глибоко в людині сидить. Натомість в моєму житті останні більше ніж 10 років я багато часу займався тим, що слухав зранених людей, вчився лікувати ці рани, бути посередником в цьому лікуванні цих ран. І ну, милосердя – це така риса людська і риса Божа, яка прямо пов'язана зі зраненістю людини. Якщо любов, Бог є любов, або любов – це просто по ідеї, ідеал, що ми живемо в любові, натомість милосердя входить в стосунок тоді, коли ми зранені, і тоді мені потрібний цей момент милосердя, тобто прийняти зранену людину, пробачити зранену людину, товаришувати зраненій людині. Ось, і я сам, в першу чергу, є людиною зраненою або мав рани і приймав це милосердя, з однієї сторони, від Бога. Завжди, коли ми йдемо до сповіді, сповідь – це пов'язана з тим, що людина має певні рани. Коли вона приходить до сповіді, там теж відбувається момент лікування серця. Так? І другий момент, якщо ти з духовним своїм наставником розмовляєш про свої рани, а часами це може бути навіть психотерапевт, з яким ти розмовляєш про свої рани, то інша людина, яка тебе слухає милосердно, ти в цьому милосерді лікуєшся. Тобто наступний момент, так? То я усвідомлюю собі, що я потребую милосердя Божого, я потребую милосердя інших людей, тому що наше життя дуже сильно назначене зі слабкостями. Якщо ми не будемо вміти бути милосердними один до одного, тоді ну, ми будемо продовжувати калічити один одного, так? Ну, не пробачати, там, наговарювати, осуджувати, дутися. Тут є дуже багато різних простих щоденних форм, щоб людина закрилася в своїй зраненості, так? Ну, і я хочу бути милосердним, тобто продовжувати цю місію милосердним бути. І в Святому Писанні дуже близько мені ця притча про людину, яку побили. Вона там напівмертва лежала, і проходив один чоловік, самарянин, який затримався, який полікував його, потім його завіз в таке місце, де йому далі допомагали. І оцей момент самарянина милосердя, він мені теж близький. І наступний момент – це от завжди в мене торкалися ці слова Ісуса, що значить бути милосердним, як Отець мій Небесний милосердний. Тобто це певна таємниця, яка дуже близька для мене, спосіб життя, який є для мене теж і близький, а з другої сторони це теж такий напрямок певний мого життя, якому я хочу в першу чергу десь, можна сказати, жити. Тому що правда, справедливість без милосердя – це може бути наслідком продовження насилля. Що означає бути милосердним у сучасному світі і, власне, як сучасний світ ранить людей? Адже ви кажете, ну і, власне, ми це спостерігаємо, що є багато зранених людей.
Так, ну, взагалі, якби тут є такий дуже важливий момент, що в сучасному світі мало говориться про те, що є рани душевні, так, і якими наслідками, які наслідки в житті людини несуть ці рани. Дуже мало людей вміє пробачати один одному. Взагалі, пробачати – це мистецтво, вміти пробачати. Люди, можна сказати, раняться, ображаються, закриваються в цій образі, живуть в ненависті і продовжують наносити шкоду собі. От, наприклад, дуже багато форм залежностей, увага, залежностей, алкоголізму, наркоманії, ігроманії, сексуальних залежностей, вони пов'язані з тим, що людина носить собі рани, не знає, що з цим зробити, і вона знеболює. Тобто одна з причин. Ну, ну, якщо подивимося на алкоголь чи на наркотик, це свого роду знеболювач, комп'ютерні ігри, віртуальний простір. Тобто, взагалі, якщо так, скажімо, проаналізувати спосіб життя людини, то там можна дуже багато побачити, що його спосіб життя – це втеча від тих зранень, які він носить собі з однієї сторони, або знеболювання тих своїх зранень, які він носить собі. Але чому це? Тому що він навіть часто не розуміє і не усвідомлює собі, що щось таке є. Тому, ну, один з моментів, це можемо сказати, потрібно про це говорити. От, наприклад, одна з моїх улюблених тем, які я завжди в різних нагодах, конференціях проголошую, це тема прощення. Прощення в стосунках, коли люди ображаються на когось. І показую з різних сторін, як непрощення руйнує саму людину, яка не пробачає. Тобто, може так бути, що людина, яка не пробачає, вважає, що це добре не пробачати цій людині, бо ця людина заслужила їй не пробачати, заслужила їй ненавидіти. Але коли людина когось ненавидить, вона сама себе вбиває. Є такі два екстремальні приклади, тобто не пробачати, ненавидіти когось – це пити отруту для того, щоб отруїти ту людину, яку я не пробачив. Тому, властиво, одним з таких центральних теж речей, які Ісус приніс для нас, людей, як добру новину, це добра новина про пробачення. Тобто, такого рівня навчання, як навчає Ісус пробачати, і такої дороги пробачення, як Ісус навчає пробачати, немає ніде, в жодній релігії. То це одне з центральних місць доброї новини, навчання Ісуса. І якщо ми, якби, дивлячись на сучасний світ, да, завжди можемо запитатись людину, чи ти вмієш пробачати? Або задати запитання, на скількох людей ти тримаєш образу? Або на скількох людей ти плюєш, осуджуєш, обмовляєш, ненавидиш, злишся? Скільки в тебе злості, озлобленості? І це все будуть дуже чіткі сигнали того, що людина немилосердна. Так? Питання сімей, наприклад. В сім'ях, де не вміють чоловік і жінка пробачати, де не вміють просити про пробачення, наприклад, є такі випадки, допустимо, що люди посваряться в сім'ї, але зрілі люди після того, як посваряться, люди, які, допустимо, якщо вони духовні, вони це усвідомлять, що щось відбулося недобре. Люди духовні, які моляться, підуть, помоляться, так, благословлять, попросять світло, а потім на, можна так сказати, таку охоловшу або тверезву, або таку духовну вже якусь своєму стані прийдуть і скажуть: «Вибач, пробач мені», або «Я прошу пробачення за те, що я вчинив». Я дуже мало так на щодень чув про те, щоб в сім'ях люди один одного просили пробачення після конфлікту. Якщо такого люди не вміють, тобто це знову ж якби в родині, якщо є, що люди один одного ранять і не вміють просити пробачення і пробачати, то це починається відчуження. Тому що без пробачення, без милосердя один до одного неможливо збудувати близьких стосунків, тому що навіть, дивіться, в молитві «Отче наш» є така фраза: «Крім хліба нашого щоденного», то теж є «Прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим». Так? Це одна з сфер,
що мені протягом дня неодноразово можуть зустрітися люди, яких я буду вважати, що вони мені зробили щось прикрого, і тоді ці люди будуть потребувати, щоб я їм пробачив, або я зроблю щось прикрого людям, і я би хотів, щоб вони про мене пробачили. Тоді між нами буде, якби, ну, гарне таке слово англійською connection, тобто контакт, близькість. Так? Тобто таємниця пробачення – це дуже важлива частина в милосерді. І, ну, я люблю про це говорити, я можу годинами про пробачення говорити, тому що багато часу посвятив цій темі, теж моїй особистій дорозі. Всім і завжди треба пробачати? Так. Ну, це, бачите, це high level, найвищий рівень, а Ісус говорить про любов до ворогів. Тільки тут є такий момент, знову ми входимо в таку дуже глибоку тему. Пробачити – це не значить, що ми говоримо, що кривди не було. Це не значить, що ми маємо дозволити цій людині далі нас кривдити. І це не значить, що ця людина не має обов'язку направити цю кривду. Вона може не хотіти направляти, це її вже вибір. Якщо вона далі мене кривдить, я можу відійти, відсторонитись від цієї людини. І тут теж часто людина не розуміє, як певні стосунки, скажімо так, відійти в безпечний, на безпечну відстань від людини, яка продовжує мене кривдити. Чому люди буває, що не вміють пробачати? Ну, по-перше, це тому, що вони не мають духовних основ, тобто не бачать, що людина, яка ранить, вона сама є зранена, і там є присутній диявол. Тобто в кривдженні людини людиною завжди є присутній ворог. І, наприклад, апостол Павло говорить такі слова, що ми боремося не з тілом і кров'ю. Тобто нашим ворогом не є людина. Потрібно духовний погляд говорить, а за цією людиною є якийсь ворог, який хоче нашого розділення, хоче нас знищити, хоче нас обікрасти. Для того, щоб пробачати іншим людям, потрібно мати властиво цей духовний погляд на те, чим є кривда, яка відбувається між людьми. І тоді, наприклад, в мене можуть бути кривдники, які не міняються, я відходжу на безпечну відстань, якщо це можливо, але все рівно я бажаю для цих людей, щоб вони визволилися зі своєї озлобленості, так? Від того, що вони попали в неволю ворога, цілого світу, який хоче знищити. І тоді, властиво, кожна людина, яка нас кривдить, пам'ятаєте, на хресті слова Ісуса, Він молиться за тих людей, які Його розіп'яли, і взагалі за всіх говорить, отче, прости їм, бо не знають, що роблять. Так? Але, ну, це мистецтво, властиво, і воно є можливе тільки тоді, коли людина має контакт з Ісусом, коли входить в глибоке розуміння, що відбувається в стосунках, з ким ми реально ведемо боротьбу, тоді людина, розуміючи, що пробачаючи, по-перше, вона захищається. Кожна людина, якій я не пробачив, знову повертаючись до цього, що не пробачення мене самого нищить. Але може бути так, що людина пробачає, пробачення – це теж процес, де колись комусь людина може пробачати тижнями, місяцями і роками. Так? Тобто це мистецтво, я би так назвав, пробачити. Процес пробачення, особливо якихось глибоких зранень. Але я можу людині пробачити, але між нами немає примирення. І тут часто людина не розуміє, що пробачити – це можна залишатись в певному зовнішньому конфлікті з людиною, але я в наш стосунок впроваджую, ну, властиво, милосердя, лікуючу Божу присутність. І в такому ключі всім можна пробачити. Ваша Еміненція, дуже часто можна почути в сучасному світі, чому Бог, якщо Він милосердний, допускає хвороби, хвороби дітей, війни. Я думаю, що це питання неодноразово вам задавали, але воно банальне. Ну, власне, як це розуміти? Воно, так, це питання банальне. Воно банальне, так. Одночасно дуже глибоке. І як ставитись до цього? Банальне воно в тому, тому що якби людина, яка задає таке запитання, знімає з себе відповідальність, чинить Бога відповідальним за те все, що відбувається в світі.
такий, ну, дитячий погляд, тато, мама мусить це рішити. Бог дав людям свободу. І Він цю свободу від нас не забере, тому що якби Він забрав від нас свободу, ми б перестали бути людьми такими, якими Він нас створив. Тобто свобода – це один з найбільших дарів. І різні хвороби, які є, вони є наслідками історії людей, які робили зло. Так, звісно, що може бути в родині, де народжується людина, дитинка, яка має якусь хворобу, і батьки, тато, мама, вони невинні, але ми є частиною суспільства, яке має свою історію. І не тільки тато і мама несе відповідальність за те, що відбувається з дитиною, а й вся історія наших, ну, нашого світу. І тому ці всі хвороби, ці всі випадки, вони чітко пов'язані з людьми, які роблять зло. І тому потрібно досліджувати, як певне зло стало наслідком того, що ми маємо такі, а не інші хвороби. Ну, візьмімо, наприклад, тему їжі, або візьмімо тему повітря. Хто повітря забруднює? Або хто вкладає хімію в їжу? Бог? Хто повітря забруднює? Бог? Хто викачує всю енергію? Бог? Хто вирізає дерева? Бог? Ні, це ми робимо люди. І тому наслідками хворіб є властиво всі ті дії, які людина робить. Так? І якщо ми пізнаємо краще Бога, то ми побачимо, що Він є той, який пробує це все якось допомогти нам це усвідомити, охаменитися, скажімо так, ну, вирулити. Так? Він нас з цього витягує, спасає, я би так сказав, робить все, щоб нам в цьому всьому допомогти, дати нам силу, дати нам мудрість, дати нам свою благодать. Він нас не залишає, а людина, яка цього не усвідомлює, знімає з себе відповідальність і пробує знайти крайнього, так? І знову його розіп'яти. Тобто це певного роду поновне розіп'яття, знайти цапа відбувайла. Козьол отпущення. Тобто, виходить тоді, що Бог – це такий цап відбувайло, на якого можна все скинути. Але бідна та людина, яка властиво, ну, на такому досить примітивному собі рівні пробує порадити, ну, звісно, що людина пробує собі порадити з цим, чому це нещастя моє життя війшло. Але краще йти, ну, глибше, пізнавати, як Бог властиво в цьому нашому нещасному житті допомагає нам. І тут ми з вами можемо теж подивитися на таємницю Різдва Христового, так? Тому що це Бог входить в наш зранений світ, приймає наше людське тіло, яке вже живе в дуже такому, ну, важкому світі, наслідком властиво того є те, що коли він був ще маленьким, вже його хотіли вбити, та, загроза смерті, але він ризикує, іде на такий крок, щоб нам допомогти з цього вилізти, так, з цієї ями, прірви, в якій ми знаходимось. І це про це Різдво, що Бог понижує, упокорюється, понижується настільки, щоб знайти кожного з нас, так, моє пастирське служіння єпископське, воно прямо пов'язане з розумінням цієї глибокої таємниці, тому що коли Ісус став вже дорослою людиною, Він вибрав учнів, яким сказав, так як я вас знайшов, як я вас вчив, як ви бачили, як я служив людям, тепер ідіть, і ви далі служіть людям. Властиво, це той самий аспект віддавання свого життя для тих людей, які загубилися. Так? А ця загубленість, на жаль, вона настільки сильно нам присутня, правда, в сучасному світі. Може бути людина, скажімо, там розвинута на такому рівні якомусь технічному. Сучасно люди з молоді, особливо дуже сильно технічно розвинуті, правда, вміють використовувати віртуальний простір дуже якісно, чітко, щораз більше якості, але в духовному сенсі, для чого людина?
яка ціль її життя, як собі радити з різними там екзистенціальними внутрішніми питаннями, з самотністю, з біллю, з втратою, зі смертю, зі смертельною хворобою, тоді виходить, що людина якби починає, ну, скажімо так, провалюватися. І коли вона провалюється, ну, хто винний? Ну, напевно, той, який би мав це все ідеально задумати. Так, він це задумав ідеально, але в цю ідеальність вклав свободу людини. Тому що якби ми з вами не мали свободу, ми би не були тими, ким ми є. Це одне з найбільших, що людина шанує. Як тільки їй забирають свободу, їй нічого не тішить. Так, маємо за собою різні системи, які ми жили, коли забирали нам свободу, ось, і він ніколи її не забере, тому що це одна з найважливіших частин любові, тобто шанувати свободу. Ну і тут на це потрібно дивитися. Різдво – це завжди про милосердя, і заради милосердя, через милосердя. Так, це любов і милосердя, та, це з любові до нас, це конкретна дія, яка Бог, правда, він такий невидимий, Бог Отець більш невидимий. Так, ми на нього дивимося як на Творця. Він теж більш невидимий, Дух Святий більш невидимий. Хоча ми говоримо, що він підтримує природу, він підтримує життя, але ми цього не бачимо. Так, ми можемо це переживати, але ми цього не бачимо. Але факт втілення – це вже, ну, це щось конкретного, правда, що ми бачимо. І властиво, це дія милосердя заради людини, яка, правда, таке гарне слово є в пісні Захарії. Люди, які сидять в темряві і тіні смертній. Так, Ісус світло приходить до людей, які сидять в цій темряві. Правда, Різдво – це таємниця світла, яка війшла в темряву. Якщо згадувати цей рік, він був роком сім'ї і подружжя, так? І тут все переплітається, і милосердя, і прощення, і, власне, Різдво, і Пресвята Родина. Якою має бути сучасна сім'я? Ось ви говорите про прощення, так? Це на першому місці мусить бути. Розуміння, любов. Так цікаво задаєте питання, якою має бути сучасна сім'я. Ну, очевидно, вона такою ж має бути, як і 2-10 тисяч років тому. Так. Це традиційно чоловік, дружина, діти, про, ну, інші речі, власне, не говоримо, так? Але що має бути в цьому, ну, я не знаю, так, в куті. Бачите, я би якби поставив на такий момент, що ми відійшли, наша цивілізація відійшла від розуміння зрілого, чим є людина, зріла людина, яка взагалі місія покликання людини, так? В сучасному світі дуже часто можна почути таке поняття, як зреалізувати, бути зреалізованим чи бути незреалізованим. Так? І пропонуються різні форми реалізації. Там професійна реалізація, правда, фінансова реалізація. Але в реалізацію людини вписано реалізація в його природу, вона не пов'язана з професією. Моєю природою є бути чоловіком, вашою природою є бути жінкою. Та? Я так дивлюсь на те, що в моє чоловіче життя вписаний якби момент того, яка в мене місія. І природнім є, так, що чоловік, недобре чоловікові бути самому. Так? Він росте для того, щоб потім з'єднатися зі своєю дружиною і створити союз, який буде плідним. І реалізація чоловіка і жінки, вони пов'язані теж з тому, що так, як чоловік і жінка можуть взаємообдарувати себе, так ніде інде ми не взаємообдаровуємо себе. Між нами тепер теж відбувається якесь взаємообдаровування, так? Тому що ми є добрими, ми шануємо один одного, вічливими, відбувається щось між нами. Але ми зараз через вами розійдемось і, можливо, побачимось через тиждень-два. Натомість єдність чоловіка і жінки, вони є на взір божественної єдності, правда, такого цілісного взаємообдаровування себе любов'ю, в яке теж входить статевий стосунок, повний статевий стосунок, який
відкритий на дар нового життя. Так? І ну, ми маємо кризу з вами в цивілізації взагалі поняття, що таке родина, що таке чоловік, що таке мужик, що таке жінка. Воно настільки перемішалося, в це теж війшло цивілізаційний такий момент. Пострадянська теж наша система, вона дуже вклала, що ну, рівність. Ми є рівними, так? І далі продовжується оця є рівність. Ні, ми є в гідності людській такими самими, натомість ми відрізняємося своєю такою природою чоловіка і жінки. І якщо людина відкриває, що значить бути чоловіком в цьому світі, можна сказати, Божим чоловіком в цьому світі, який був такий дар, задум Божий, що значить бути жінкою Божою, то якщо людина це би розвивала і знайшлися один з одним чоловіком, який є зрілим і розуміє, що значить бути чоловіком Божим, і жінка, яка знає, що значить бути жінкою Божою, і тут якби такий момент Божий, нам потрібно йти до джерела. То людина, яка не дивиться цілісно на людину, яка є безсмертною, яка має душу, яка має духовну природу, яка має, в кінці кінців, Творця, який обдарував нас цією природою. Якщо людина цього не досліджує, не пізнає і не входить на глибину, вона починає приймати якісь поверхневі тренди, якісь напрямки і так собі набирає, але вона не знайде цієї зреалізованості, якої вона шукає. Тобто, щоб людина зреалізувалася, як чоловік і жінка, я би так сказав знову, тобто потрібно йти до коріння, що значить бути чоловіком, яка моя природа як чоловіка, що значить бути, я б додав, мені дуже подобається це поняття, мужом Божим, так? І тут якби повертаємось до такого теж мого служіння, правда, тому що 20 років тому я пішов в монастир, але от вже 25 років, вже 26-й я є богопосвяченою особою, і в процесі моєї зрілості я постійно повертався до цієї теми. Тобто чоловік Божий, він покликаний, щоб залишити батька і матір, Святе Писання нам говорить, і з'єднатися зі своєю жінкою. То де моя жінка? Чому я тоді не маю жінку? Чому я став монахом? Так? Чому я живу такою формою життя? І тут властиво входить момент милосердя, розуміючи те, що люди мають багато зранень і вони погублені, і я готовий пожертвувати своєю чоловічою частиною, тобто не посвятитися більше своїй жінці і своїм дітям з огляду на те, в якій ситуації знаходиться сучасний світ, так? Загублений. І це є жертва. І це на взір Ісуса. Ісус віддає себе людству, яке Він любить. Так? І ті, які приймають Його цю любов, Він називає спільнотою своєю, церквою. І він навіть її називає ну, «моя кохана, улюблена». І тому єпископ отримує перстень, тому що він є одружений з церквою на взір Ісуса, який з'єднався зі своєю церквою. Тобто це дуже глибоке таке духовне розуміння. Ось. І це свідомий і добровільний вибір мій. На різних етапах я його щораз чітче усвідомлював і підтверджував свій вибір. І чоловік, і жінка теж. Дуже важливо, щоб дослідили, досліджували на щораз більш глибокому рівні, що значить бути не просто професіоналом чи там добрим якимось таким чоловіком, але взагалі йти в глибину своєї природи і її реалізувати. Ну, але якщо людина почне йти, вона побачить, що бракувало взірця, бракувало доброго тата, бракувало доброго діда, можливо, тато пив. Коли тато п'є, це не найкращий взірець для того, щоб чоловік наслідував. І ми маємо з вами теж цивілізаційну кризу, пов'язану з тим, дуже сильно на це повпливав такий теж алкоголізм, який сильно розвинувся в радянських часах в нашій країні.
де ну, багато чоловіків спилися з однієї сторони, а з другої сторони багато чоловіків в якомусь сенсі шукаючи або втікаючи від свого завдання батька, повиїжджали на заробітки, і ми маємо вже не одне покоління синів, які виросли без сильної чоловічої присутності, і тому потім людина собі думає, а може я не мужик? Тому що зірця не було, так? Які ми з вами втратили. Тому це знову ми знаходимося на такому рівні важливому, щоб до цих питань повертатись, їх зглиблювати, творити такі середовища, де ми це досліджуємо і, можна навіть так сказати, відновлюємо це. Да. Отче єпископе, ви повернулись додому, до Мукачева. Так. В чому бачите своє служіння тут зараз? Я єпископ-помічник, священник. В мене частина мого служіння – це пов'язана з таїнствами, зі сповідями, з літургією. Теж це служіння воно пов'язане з тим, щоб римокатоликам Закарпаття служити і творити як найкращі умови до того, щоб вони розвивалися. Тобто це таке теж адміністративне служіння, урядове служіння. Тобто єпископ, я підлягаю прямо з моїм настоятелем, єпископом Папі Римському, якщо раніше там, скажімо, ну, орден був таким моїми настоятелями. І ми продовжуємо апостольську місію, яку апостоли отримали від Ісуса, щоб вчити людей дороги, якою Ісус передав нам, ну і щоб служити людям як пастирі, тобто це пастирське служіння. Ну і воно має в собі теж такий аспект адміністративно-урядовий, тому що це офіційне лице церкви, часто це теж зустрічі офіційні на офіційних рівнях. Важко було прийняти ось таке прохання Боже до вас, покликання до єпископського служіння. Я пам'ятаю, ви розповідали так, що ставали на коліна, молилися. Як людина взагалі, ну, проста, звичайна людина, так, ось Мукачівський наш, отець Микола, так, якого всі знають, якого знає ціле місто, і ось він стає єпископом. Як це? Ну, це значить, мене не знають тут так ціле місто. Я 25 років тому виїхав. Бог мене готував до цього. 2 роки життя в Словакії, 6 в Польщі, 7 в Петербурзі, 2 роки на Хмельниччині, 7 років у Львові. Тобто це така дорога, де я теж, ну, в мене є така риса – солідність. Тобто якщо я вже щось роблю, це, думаю, з цих німецьких корнів, які є в нашій родині, то підходити до чогось солідного. У мене є багато спредків, які були, ну, там, начальниками якихось цехів, там ще щось. І я думаю, що це теж таке щось, що я отримав. І, ну, мені довіряли постійно якісь важливі місії в нашому ордені. І, ну, це мене приготувало до такого відповідального життя. Відповідально в тому сенсі, що це здорово і це просто. Тобто я вважаю, що тут нічого екстра немає, це просто використання добре всіх тих талантів і розуміння того, ким я є як людина, ким я є як християнин. Але в мене такий дуже цікавий момент відбувся, що для мене важливо бути там, куди Бог мене провадить, де Він мене хоче. І в такому сенсі я завжди всюди майже почував себе вдома. Так? Тому що я вважаю, що взагалі земля дана нам Богом, я є теж людиною відповідальною за цілу землю, так, за цілу кулю. Натомість живу в конкретній країні чи в конкретному місці, я є обмежений, тому я вкладаю свої зусилля в конкретну локальну місію. Але, ну, я відкрив, що бути відповідальним за то добро, яке я отримав, за, в першу чергу, за моє життя, а потім за то, що мені довірили, це є, ну, реалізація свого покликання як мужа Божого.
Ось, і коли звернулися до мене, що папа Франциск номінував мене, вибрав на єпископа, я питався: Боже, чи це від тебе? І коли я чув цей голос, да, це від мене, якби я говорив: добре, гаразд, я знаю, що ти мені даш всю силу, я не втікаю, я бачу певні знаки, що ти мене до цього готував, я готовий взяти це служіння, воно для мене дуже просте, це просто зранку встати і бути вірним йому протягом дня. Натомість потім були такі моменти, коли приходили страхи, коли приходили тривоги, коли приходили якісь фантазії, а то це, а то потрібно взагалі вже знову наступний раз залишити місію, яку я там виконував, це перейти зовсім щось нове в якомусь сенсі. Десь частково було запитання теж, ну це повернутися в Мукачево, в рідне місце, де говорять мені, що запитувались мені, задавали запитання. В Святому Писанні є таке слово, що немає пророка в себе своїй батьківщині. Так? Ну що ж, може воно і так і бути, що десь є не пророк, тобто, але це російською мовою «это неизбежно». Тобто цього не уникнути. Я не є утопістом, тобто ідеалістою, щоб шукати такої дороги, щоб всім сподобатися. Я не хочу подобатися людям, я хочу виконати свою місію. Ось. І я є тут, бо відкрив, що ну, Бог мене сюди посилає. Тому я приїхав з довірою, в мене дуже багато. Якби такого досвіду радісного, ці свячення, вони були великою радістю, великою подією для Мукачева, для Закарпаття. Я зустрічаюся з чудовими людьми, як з тими, яких я не знав, як і з тими, яких я знав. Дуже велика радість, і я готовий служити. Ми знаходимося у різдвяному часі. Так. Дуже варто, напевно, згадати про те, що хто головний, хто іменинник на цьому святі? Не Санта-Клаус, очевидно, не прикрашена Єленька. Що скажете закарпатцям про Різдво, з чим звернетесь до них? Так. У мене в самого була така подія в житті, я би хотів поділитися, хай це буде таке звернення, що ми святкували Різдво з дитинства, а воно в нас було присутнє, 24-го вечором завжди була свята вечеря. Якісь колядки, подарки, ялинка, але я не знав, кого ми святкуємо. Я колядував, але я якось до 19 років я Ісуса не знав. І, на жаль, може так бути теж і в багатьох родин, що є традиція, є святкування, є всі заховані якби, свята, але немає якогось такого глибшого розуміння, властиво, ким є цей Ісус, як Він прожив, чого Він навчав. І я почав його розуміти тоді, коли почав читати Новий Завіт. Тому я хотів би побажати, щоб ті, хто не читають Новий Завіт, так, Святе Писання ми розділяємо так грубо на Старий Завіт і на Новий Завіт. Так? Новий Завіт – це вони починаються з Євангелії. Є чотири Євангелії – Матфія, Марка, Луки і Йоанна. Я би дуже пропонував, щоб від цього Різдва нашого римо-католицького до Юліанського, по календарю Юліанському, щоб кожний день почитати собі один розділ від Євангелія від Луки. І взагалі рекомендую прочитати Євангеліє від Луки в цьому різдвяному періоді, тому що він, можна сказати, там до середини лютого є таке східне поняття від Романа до Йордана, тобто це різдвяний період. Там є 20 чимось розділів, і я дуже-дуже заохочую до цього, щоб познайомитись краще з Ісусом, тому що Він вже народився, Він є посеред нас, як той, який воскрес, але ми з ним дуже сильно зближаємось через пізнання Його, як Він жив, не тільки, як, що Він народився, а як Він жив і чого Він вчив. Дякую вам. Гарного Різдва вам. Дякую. Вам теж багато миру і всім вам миру в родинах.
Дякую нашим глядачам. Я нагадаю, спілкувалися ми про милосердя, про Різдво, про теми добра. І гостем програми сьогодні був отець Микола Лучук, єпископ-помічник Мукачівської дієцезії Римсько-католицької церкви. Тримайтесь, все буде добре.